Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. Як розподілялись і витрачались кошти обласного бюджету в минулому році? Громадськість почула це під час звіту представників структурних підрозділів облдержадміністрації. Цифр було озвучено багато, а от запитань до доповідачів майже не було. В минулому році з обласного бюджету на виконання 30 цільових програм було виділено 493 мільйона гривень. Це в 4 рази перевищує подібне фінансування в 2016 році. Соціальний захист та соцзабезпечення населення – 42,7 мільйона, що у 2,1 рази перевищує налічний показник 2016 року. Соціально-економічний розвиток області – 137,2 мільйона, в 2,8 рази більше 2016 року. На розвиток автомобільних доріг було витрачено 260,8 мільйона гривень. Це лише основні напрямки, озвучені заступником голови облдержадміністрації. Далі звітували представники кожного управління і департаменту. Розпочали з фінансистів. Вони розповіли, звідки надходять кошти. Хочу зазначити, що в структурі доходної частини обласного бюджету 1,4 мільйона 400 тисяч гривень – це складають податки і збори, їх питомова вага складає 16,6%. Це ті безпосередні податки, які збираються на території нашої області і в відрахуваннях надходять до обласного бюджету. Інша частина – субвенції і дотації, а також відрахування від діяльності комунальних підприємств. На що витратили зароблене? Як розповіла начальник управління архітектури та містобудування, це відомство переймалось плануванням території Миколаївщини. Були поновлені роботи з реалізації інвестиційного проєкту, схема планування території Миколаївської області, внесення змін. З обласного бюджету було виділено 199 тисяч гривень, за кошти ДФРР в сумі 1 791 тисяча гривень. Фактично кошти всі були використані. Представники департаменту соцзахисту населення розповіли про економію бюджетних коштів. Це стало можливим завдяки зменшеним витратам на енергоносії. Допомогла тепла зима. Крім того, є й власні надходження. Установами соціального захисту населення отримані власні надходження спеціального фонду у сумі 26,3 мільйона гривень, що на 3,2 мільйона гривень більше, ніж у 2016 році. Ці видатки надійшли від господарської діяльності, це підсобні господарства інтернатних установ, які виробляють продукцію рослинництва та тваринництва. Управління охорони здоров'я звітувало про придбання нового медичного обладнання для тубдиспансера та офтальмологічної лікарні. Розповіли, як виконується програма оздоровлення пільгових категорій населення. Усього на розгляд громадськості було представлено 20 звітів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні ж депутати вчергове спробують розподілити земельні ділянки. Вже о 10-й годині повинна розпочатись земельна сесія. Там працюватиме наша земельна група, і вже у наступних випусках ТНМ ви дізнаєтесь більше інформації. І впродовж теми бюджету та грошей. Копійки номіналами 1, 2, 5 і 25 більше не карбуватимуть, а дрібні купюри замінять новими монетами. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Нацбанку Яків Смолій. Нові гроші з'являться в обігу з кінця квітня. Далі наші київські колеги. Такий вигляд матимуть нові 1, 2, 5 і 10 гривень. Історичні постаті, викарбовані на монетах, такі ж, як і на купюрах. У Нацбанку кажуть, в обіг ці грошові знаки введуть наприкінці квітня. Міняти старі купюри на нові монети не конче. Паперові гроші і далі будуть дійсні, однак друкувати їх припинять і так поступово замінять. Це допоможе заощадити 1 мільярд гривень, кажуть у Нацбанку, адже купюри зношуються за рік, а монети – за 20. З липня припинять карбувати і монети номіналом 1, 2, 5 і 25 копійок через знецінення. Щоб вивести їх з обігу, Нацбанк запровадить систему заокруглення. Якщо товар коштує, наприклад, 5 гривень 95 копійок, ціну округлять до 6. Якщо 5 гривень і 4 копійки, то до 5. Під час розрахунків банківською карткою сума округлятися не буде. Наші розрахунки свідчать, що ціни від запровадження заокруглення не зміняться, а отже реалізація цієї ініціативи не призведе до порушення товарів і послуг. Запровадження правил заокруглення не буде мати впливу на інфляцію, як прямо, так і опосередковано, оскільки йдеться про правило заокруглення всіх товарів чеку, а не про ціни на окремі товари. Заміна купюр монетами свідчить про знецінення гривні, вважає інвестиційний банкір міжнародної компанії Сергій Фурса. Коли гривня тільки стала гривнею, тільки стала національною валютою, курс був 6,18 до долара. Зараз курс
26. Тобто більше, ніж в 10 разів гривня впала в ціні. Тобто вартість оцієї 1 гривні впала в 10 разів. І зараз вона дорівнює 10 копійками, які були тоді. Тобто логічно, щоб не обслуговувати весь цей грошовий обіг з купюрами, вам легше створити монети. У Нацбанку кажуть, від дрібних монет вже відмовилися майже 20 країн світу. У Норвегії, наприклад, іще 72-го року. А дрібні купюри замінили монетами, зокрема, країни Євросоюзу. Олексій Гомін, Сергій Гільдія, Вадим Тимофєєв. Новини на перше. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.